В цьому році 365 днів, і те, що на кожен з цих днів припадає свято, і якщо буде відбуватися календарна реформа, то зміняться дати всіх свят, а не тільки Різдва. Тому, звичайно, якщо говорити про мою особисту позицію, позицію церкви, то, звичайно, що рано чи пізно ми, напевно, прийдемо до календарної реформи, до переходу на новий юліанський календар. Але це буде в тому випадку, коли ініціатива цього буде йти від наших парафіян. Якщо вони дійсно будуть відчувати потребу в тому, що все це змінилось, церква на це піде. Але проявляти ініціативу з боку ієрархії чи приймати якісь необдумані рішення на сьогоднішній день і в майбутньому теж церква не буде.